В Словенії затримали двох російських шпигунів. Про це повідомляє The Guardian. Словенські правоохоронці отримали інформацію від розвідки про те, що сімейна пара Майер та Людвіг їж шпигує для російської військової розвідки, так званого ГРУ, і працює за програмою сплячих агентів. Вони прибули до Словенії ще 2017 року під фальшивими іменами. Один із них має аргентинське громадянство. Затриманим агентам загрожує до 8 років за ґрат. Там.